Вони обдурюють не лише цивільних. Ушукати не посоромились і військового. Поліцейські Дніпра знайшли та затримали вокзальну циганку. Вчора місцеві пабліки вибухнули обуреннями на відео. На ньому жінка підходить до військового, заговорює його декілька секунд, і чоловік витягує з гаманця гроші і віддає їх ворожбитці. Гадалка задурювала українського захисника не сама. З нею підійшли ще кілька спільниць. Поліція почала перевірку ушуканок. Правоохоронці встановили жінку та розшукали її. Наразі вказана інформація зареєстрована до журналу єдиного обліку відділення поліції номер 12. Триває перевірка. Наразі до поліції заяви від чоловіка на відео не надійшло, тому триває перевірка. Всі обставини поки що встановлюємо, розбираємо. І вже сьогодні у соцмережах з'явилось відео, в якому вокзальна ворожка вибачається перед військовими. Прошу прощения всех военных.